Вітаю, шановні прихильники відкритості знань та інновацій в освіті. І сьогодні ми з вами є учасниками другого вебінару ліцензії Creative Commons, один із механізмів формування екосистеми відкритих освітніх ресурсів в Україні. І цей захід є складовою циклу вебінарів для спільнот закладів вищої освіти України «Відкриті знання в університетах. Відкриті освітні ресурси». Я представлюсь, мене звуть Тетяна Колесникова, кандидат науки соціальних комунікацій, старший науковий співробітник, директорка наукової бібліотеки Українського державного університету науки і технологій. Організатори нашої конференції – це Український державний університет науки і технологій, це секція університетських бібліотек Української бібліотечної асоціації, і це Spark Europe і NOL – Європейська мережа бібліотекарів відкритої освіти. І якщо у нас є Кристина, Є. Добрий день, всіх вітаю. добрий день. Першу частину нашого вебінару буде перекладати Кристина Галустова, Запорізька обласна бібліотека. Hello, everyone. Welcome to this conference, which is devoted to the open educational resources and organized by Ukrainian State University of Science and Technology. Me as a moderator, candidate of science, and I'm glad to say that this our meeting is created in collaboration with our university and the section of University Libraries of Ukrainian Library Association. And this is a kind of cycle of webinars devoted to open educational resources. Ще в організаторах Крістіна Spark Europe і Європейська мережа бібліотекарів відкритої освіти NOL. Spark Europe and NUA is also are also the organizers of our today's meeting. Шановні колеги, майже наш сучасник, бо він творив і працював наприкінці минулого століття, Жак Деріда, французький філософ, він казав, що ми повинні робити і думати про неможливе. Якби ставалося тільки можливе, нічого б не вставалося. І якби я робив тільки те, що я вмію, не навчаюсь іншому, я б нічого не робив. Our dear colleagues, the famous French philosopher Jacques Derrida once said so that we have to do not only what we can, but also what we cannot. And if I have done only if I could, I would achieve nothing. Зарубіжна школа використання і створення відкритих освітніх ресурсів, вона надає багато років масу інструментів для цієї роботи, для своїх викладачів, студентів, дотичних до розвитку освіти в кожному університеті осіб. The Foreign School of Open Educational Resources have elaborated and are using during many years a whole spectrum of resources with great access, either both from students and teachers through all over the world. Але всі ми розуміємо, що пряме перенесення зарубіжних методик в українські реалії може не дати результатів. В нас є культурні особливості, в нас є різниця в менталітеті тощо. Тому нам потрібно розробити свої методи, свої методики, свої стратегії щодо прийняття, створення і розповсюдження відкритих освітніх ресурсів, як в кожному університеті, так і в Україні загалом. But we also understand that the direct implication of foreign experience to Ukraine is not possible and will not be very good because we have some differences in history, mentality, and so on. So we have to create
to develop our own methodological instruments of access and usage of open educational resources, both at each university in Ukraine and in the whole Ukrainian educational system. Саме тому сьогодні наші зіркові спікери – це і представники зарубіжних спільнот, і, безумовно, наші українські вчені. And that is why our star speakers today are both representatives from foreign countries and our own Ukrainian researchers. Я хочу представити наших сьогодні доповідачів з вітальною промовою до всіх учасників сьогоднішнього вебінару. Звернеться перший проректор Українського державного університету науки і технологій, який очолює даний вид діяльності в нашому університеті, професор, доктор технічних наук Анатолій Радкевич. I would like to represent the first speaker of our today meeting, the first deputy head of our university, Professor Dr. Anatoly Radkevich. Далі по регламенту в нас теж буде представниця української науки, це пані Валентина Троцька. Then, according to our program, Ms. Valentina Trotska is also representative of Ukrainian science. Завідувачка сектору розпорядження авторськими та суміжними правами Науково-дослідного інституту інтелектуальної власності Національної академії правових наук. So she is the head of scientific sector of scientific and research department of National Academy of Law Sciences. Наших зарубіжних спікерів представляє пані Джейн Рінвецлер, директорка з навчання та тренінгів у Creative Commons. Our foreign speakers are the first one, Ms. Janin Wetzler, the Director of Education and Training in Creative Commons. І також сполучені Дженні представляє Сполучені Штати Америки. Jenny is from the United States of America. І пані Паула Корті, Італія, вона ключовий спеціаліст департаменту інновацій в освіті Політехніка ді Мілано. And from University Politecnica di Milano, Ms. Paola Corti, she is the key specialist of the Department of Innovations. Я детальніше скажу потім про Паулу і про Дженнер. А зараз я хочу надати слово професор Радкевич Анатолій Валентинович, перший проректор Українського державного університету науки і технологій. Пане професоре, будь ласка. Дякую за надане слово, шановні присутні. Мені дуже радісно вас сьогодні на початку 2024 року, на якому плекаємо великі надії по перемозі та миру в Україні, вітати вас усіх, тому що на сьогодні на цьому семінарі, на другому семінарі зібралися однодумці і колеги, які хочуть процвітання нашій батьківщині, вітчизні в першу чергу і нашому нашій освіті України для того, щоб вона вийшла на світовий рівень. І так, ліцензії Creative Commons – один із механізмів формування екосистеми відкритих освітніх ресурсів Open Education Resources в Україні. Значить, на сьогоднішній день ми можемо тільки констатувати те, що недостатність сучасних україномовних освітніх ресурсів, як текстових, так і нетекстових, для навчання та викладання формують актуальність даного семінару. Необхідність, також до цього додається необхідність швидкого створення цифрових ресурсів для забезпечення дистанційного чи змішаного навчання в умовах воєнного стану, стану пандемії та інших форс-мажорних обставин, відсутність державного фінансування на видання, в першу чергу, навчальні, такі як підручники, посібники, методичні розробки,
забезпечення інклюзивного доступу до освітніх ресурсів. Особливо гостро необхідність інклюзивного підходу відбувається і буде відчуватися після закінчення війни. Збільшення фізично постраждалих від російської агресії осіб, які будуть мати бажання отримати освіту. Перекерування або вдосконалення свою освіту в галузі професії, технології чи навичок. Ми рухаємось до інтегрування з освітнім і науковим європейським простором, де відкритість, доступність знань і основних принципів діяльності університетів. В університеті ми зосередились на рішеннях, а не на проблемах. Так, проаналізувавши ситуацію та зарубіжний досвід, в травні 2022 року було вирішено, виклики можуть бути подолані впровадженням нової моделі цифрового видання відкритих освітніх ресурсів, яке базується на ліцензіях Creative Commons, законодавчо унормованих в Україні законом про авторське право і суміжні права, ще раз повторюю, у 2022 році. В університеті започаткований перший в Україні пілотний проєкт як комплексне рішення, яке реалізується в двох напрямках. Перший напрямок – це текстові електронні видання, створення та видавництво підручників, навчальних посібників із надання ISBN і TADOI. На сьогодні це 16 підручників за ліцензіями Creative Commons. Значить, сайт цифрове видавництво Українського державного університету науки і технологій. Посилання вам буде надано на цей сайт. І та репозитарій будуть те саме посилання на репозитарій буде вам дано в матеріалах конференції. В міжнародній системі ОРСІ Open Education Resource Index, яка підтримується бібліотекою університету в Ганновері, Німеччина, посилання також буде надано в ході вебінару. Текстові електронні ресурси, відкритий відеолекції, створені під керівництвом професора Вікторії Гнатушенко, яка зараз знаходиться від університету другий рік поспіль на стажування в університеті в Ганновері, викладачами кафедри інформаційні технології системи. На сьогодні це 10 відеолекцій зі штучного інтелекту і нейронних мереж, які на сьогоднішній день дуже актуальні для нашої освіти, для нашого розвитку. Відкриті відеолекції також інтегровані до міжнародної освітньої системи і посилання попрошу організаторів конференції довести до учасників вебінару. Ми сподіваємося, що закладено основи створення єдиного українського пулу відкритих освітніх ресурсів, підручників, відеолекцій, і ця робота буде дуже успішною серед учасників, як учасників вебінару, так і всіх освітніх закладів. Дякую за увагу. Дякую, Анатолій Валентинович. І зараз я хочу надати слово пані Валентині Троцькій. Я вже казала, що вона юрист і вона представляє Академію правових наук, і її кваліфікація, вона чітко вписується в тему нашого вебінару. Пані Валентина, будь ласка. Так, доброго дня, шановні колеги, шановні учасники. Перш за все, хочу подякувати за можливість взяти участь у цьому заході. Говоритиму сьогодні про відкриті освітні ресурси та авторське право. Кожен з нас, викладаючи чи навчаючись, може створювати власні творчі доробки. Чи то підручники, посібники, ігри, курси лекцій, презентації. Ми є їх авторами. З іншого боку, ми при створенні таких освітніх матеріалів часто використовуємо твори інших авторів. У таких випадках ми є їх користувачами. У зв'язку з цим хотіла би запропонувати вашій увазі розглянути
ці питання авторського права і відкритих освітніх ресурсів з двох ракурсів. З першого – це що потрібно знати нам як авторам при опублікуванні власних освітніх матеріалів в відкритому доступі, а з іншого боку – з іншого ракурсу розглянути, як не порушувати авторські права при використанні таких матеріалів. Відкриті освітні ресурси – це матеріал для викладання і навчання, які можуть охоронятися авторським правом і видані під відкритою ліцензією. Чому важливо говорити про авторське право, коли ми говоримо про відкриту освіту? Тому що, як відомо, авторське право на твір виникає автоматично, внаслідок створення твору. Не потрібно спеціальне його оформлення. Часто, розглядаючи підручники-посібники, ви бачили, що є знак копірайт. Цей знак говорить нам про те, що у цього примірника, твору, посібника, особливо, якщо він опублікований у виданні і є вимоги державних стандартів про зазначення знаку копірайт, ми бачимо суб'єкта авторського права. Разом з тим, розміщуючи власні доробки в мережі інтернет або використовуючи їх, ми не завжди можемо бачити цей знак копірайт. Але це не означає, що такі твори не охороняються, їх можна вільно використовувати. Адже законодавство про авторське право і суміжні права надає автору виключні права вирішувати, яким чином інші можуть використовувати їхні твори. І для цього є система ліцензування, яка визначена в законодавстві. Однією із ліцензій є так звана публічна ліцензія. Це договір або дозвіл, який надає суб'єкт авторського права на використання його твору на визначених ним умовах. З цією ліцензією можна ознайомитися дистанційно, і вона надає, може бути надана через мережу інтернет, зокрема. Варто зазначити, що публічні ліцензії розповсюджуються не лише на цифровий контент, а і на паперові примірники творів. Чим же публічна ліцензія відрізняється від звичного нам договору? Перш за все, це дуже зручний вид ліцензування або надання дозволу на використання твору, тому що він передбачає стандартні умови договору. Нам не потрібно звертатися за послугами до юриста, не потрібно звертатися для отримання юридичних консультацій. Їх використання є простим і доступним кожному. Ви як суб'єкт авторського права, як автор, вибираєте вид ліцензії, прикріпляєте до твору і надаєте доступ до цього твору під такою ліцензією. Публічні ліцензії діють на території різних країн. Це є дуже важливо, особливо якщо ми хочемо використовувати іноземний контент. Або якщо ми є авторами і хочемо поширювати свої доробки, творчі доробки та інтернет-ресурсам для іноземних читачів. Крім того, публічні ліцензії є невиключними, тобто їх використання доступне для необмеженого кола осіб. Але, звичайно, автори мають право укладати окремі договори, які не є публічними, якщо у них є таке бажання. Наприклад, якщо ви розмістили електронний примірник навчального посібника у мережі інтернет під публічною ліцензією. Через деякий час ви захотіли видати паперовий примірник цього ж посібника. Ви можете його видати в тому ж самому вигляді або переробити, доопрацювати, доповнити. І, уклавши ліцензійний договір з видавництвом, видавати такі уже примірники, як у паперовому вигляді, але вже не під публічною ліцензією. Публічна ліцензія є невідкличною. Це означає, що вона діє протягом всього життя, протягом чинності майнових авторських прав. А це все життя автора і 70 років після його смерті. І ця ліцензія може бути достроково припинена, тобто
термін її дії закінчується, якщо особа, яка використовує, порушує умови такої ліцензії. Звичайно, ви як автор можете припинити використання твору під публічною ліцензією. Це ваша власність, авторська власність. І ви можете її розпоряджатися, як ви бажаєте. Але для тих осіб, які вже завантажили, наприклад, цей твір і використовують під публічною ліцензією, така умова не поширюється. І що важливо, і це є великим плюсом для публічних ліцензій, те, що вони є переважно безкоштовними. Тобто платити роялті за використання не потрібно. На слайді ви бачите перелік публічних ліцензій Creative Commons як одного з виду таких ліцензій. Вони позначаються під певними позначеннями, символами і визначають певні умови. Я на них не буду зупинятися, про це буде мова далі, і, мабуть, ви мали можливість, або якщо маєте таку можливість, ознайомтеся з вебінарами, які розміщені на сайті Українського державного університету науки і технологій. Я лише зазначу, що яким чином можна вибрати такий вид публічної ліцензії, зайти на сайт організації Creative Commons, у меню пошук вибрати вибір ліцензії, і там ви побачите тест, пройшовши який дуже легко і дуже швидко, ви під власні потреби можете вибрати той чи інший вид публічної ліцензії. Ось це був перший блок цієї доповіді, в якому намагалася досить коротко розповісти про ті права, які мають автори, які створюють освітні матеріали і бажають їх поширювати як відкриті освітні ресурси. В наступному блоці цієї доповіді я хочу зупинитися на тих моментах, як нам, з іншого боку, як користувачам, які створюють освітні матеріали, не порушувати авторське право і використовувати такі твори під публічною ліцензією правомірно. Що для цього потрібно? Ну, перш за все, це потрібно ознайомитися з змістом публічної ліцензії. Як правило, в мережі інтернет, на певному інтернет-ресурсі, на певному сайті є розділ, які зазначаються умови ліцензії або умови використання, зайшовши на які, ви можете ознайомитися з змістом тих дозволів, які надаються саме для контенту на даному сайті. І, звичайно, необхідно дотримуватися умов. Цих умов є 4. Першим із них є те, що потрібно зазначати авторство. Називається вона атрибуція, і вона стосується всіх без виключення ліцензій. Якщо ви бажаєте, наприклад, скористатися, ось на слайді є скріншот з сайту, де розміщено книжка, яка, можливо, цікава вам для навчання, для викладання, і ви можете ознайомитися з цією книжкою, а також використовувати, ось зеленим кольором внизу зазначено, ліцензія Creative Commons, під якою дозволяється використання цього примірника. Зазначено авторів цих примірника, ви бачите під ним, під цією книжкою. І якщо ви бажаєте, наприклад, перекласти її українською мовою і поширювати, ви обов'язково повинні зазначити авторів оригінального твору і, відповідно, себе як перекладача. Думаю, що з цим не має бути жодних проблемних питань. Інше питання, коли, наприклад, при створенні освітніх матеріалів, такі як презентації, ігри, заняття, вам необхідно використовувати об'єкти авторського права, переважно це фотографії, малюнки, картини, графіки і так далі, які охороняються авторським правом. І для цього, можливо, ви вже користувалися, існують певні стокові інтернет-ресурси.
Якщо ось, наприклад, на слайді я вибрала картинку і вирішила її вставити в цю презентацію, то можна, є вимога, і ми знаємо про неї, що є вимога про зазначення авторства. Але якщо ви звернетеся до таких відповідних сайтів, то часто автора потрібно пошукати, ім'я автора потрібно пошукати. Це перше. Друге, що на таких стокових інтернет-ресурсах часто зазначається, що ім'я автора зазначати не обов'язково, але вітається. Більше того, на окремих сайтах вказано, що обов'язково зазначати посилання на цей сайт. Ось як, наприклад, випадок з картинкою. І я взяла його з сайту, який говорить чітко, що зазначення має бути саме цього сайту. Якщо порадити вам, яким чином в таких випадках поступати, коли є вимога ліцензії про зазначення авторства, але знайти ім'я автора досить складно, я могла би дати таку відповідь, і зазвичай даю таку відповідь. Перш за все, потрібно подумати, наскільки необхідно використовувати той чи інший об'єкт для своєї роботи. І якщо це дійсно край необхідне, то все-таки шукати ім'я автора, його зазначувати, але якщо все-таки немає такої можливості, то обов'язково зазначати посилання на інтернет-ресурс, з якого взяті такі відповідні об'єкти. Окреме питання, цікаве питання – це використання тих об'єктів, які створені, згенеровані штучним інтелектом. Як ви знаєте, авторів у таких об'єктів немає, тому що вони створені комп'ютерною програмою. Втім, ось якщо ви хочете і маєте необхідність використовувати такі об'єкти, ви обов'язково повинні зазначити, що це саме об'єкт, створений штучним інтелектом. Ось така чарівна картинка, яку я завантажила з мережі інтернет. Зробила посилання на ту особу, от внизу вас зазначено, ви можете побачити на слайді, Gerald, який особа, яка розмістила таку картинку. І обов'язково необхідно зазначати посилання на інтернет-ресурс, з якого взяти даний об'єкт. Наступна умова, яка визначається в публічних ліцензіях, це ви можете побачити ось такі символи ND, які говорять про те, що заборонено створювати похідні твори. Що таке похідні твори? Це твори, що є результатом творчої переробки іншого твору, але без зашкодження правам їх авторів. Якщо ви бачите таку вимогу в публічній ліцензії, ви не можете переробляти, перекладати, модифікувати, реміксувати і будь-яким іншим переробляти твір. Ви можете його відтворити і використовувати, але здійснювати такі дії не можете. Це потрібно враховувати. Є наступна умова публічної ліцензії, яка визначає поширення твору на тих самих умовах. Це означає, що якщо ви хочете використовувати твір під публічною ліцензією і, ознайомившись з нею, ви побачили знак CC by SI, CI, SI, ви можете відтворювати, ви можете використовувати такий твір, але поширювати його на тих самих умовах. Наприклад, якщо є вимога некомерційного використання даного твору, то ви не можете його поширювати з комерційною метою. І ще одна умова, вірніше, яка передбачає, що в певних випадках автор може заборонити використання твору з комерційною метою. Якщо ви бачите під твором зазначення ліцензія Creative Commons NC, це означає, що розповсюджувати такі твори з комерційною метою заборонено. Не
повинно виникати питань у тих закладів освіти, які є неприбутковими, створюють або використовують освітні матеріали і поширюють їх, оскільки така діяльність таких закладів є неприбутковою, незалежно від того, чи вона повністю, чи частково фінансується з державного бюджету. Можуть виникати питання щодо тих закладів освіти, які здійснюють відтворення творів і які є приватними, тобто прибутковими або ж платними курсами навчання, які здійснюють діяльність, використовуючи об'єкти авторського права, в тому числі в своїй діяльності, і це передбачає отримання певних прибутків, незалежно від того, чи вони прямі, чи вони опосередковані, ці прибутки. Звичайно, продаж примірників, творів, зокрема і копій підручників, посібників через мережу інтернет. Це також є комерційне використання. І в таких випадках, якщо ви бачите під знаком ліцензії, публічної ліцензії Creative Commons, забороняється комерційне використання, ви цього робити не можете. В іншому випадку це буде порушення умов і порушення авторського права, зокрема. Розглядаючи питання, я би не хотіла, щоб у вас склалося враження, що будь-яке використання творів, в тому числі освітніх матеріалів, потребує ліцензування. Є законодавство про авторське право, в певних випадках визначає обмеження прав авторів. Саме в тих випадках, які стосуються забезпечення інтересів суспільства, зокрема, інтересів суспільства в отриманні знань. Для цього в законодавстві передбачені випадки вільного використання творів з освітньою метою. Це передбачає, що не потрібно укладати договір, не потрібно платити роялті за використання таких творів. В певних випадках, а саме з освітньою метою, і лише потрібно дотримуватися, знову ж таки, умов, коли дозволяється вільне використання. За браком часу я лише коротко нагадаю, що освітяни можуть використовувати твори, але лише під певними умовами, а саме – зазначенням імені автора, джерела запозичення, а саме використання невеликих за обсягом творів, це можуть бути статті, це можуть бути цитати, але не весь примірник, не весь посібник, не весь розділ, наприклад, оскільки таке використання передбачає лише обсязі, що відповідає меті навчання, як ілюстрації. Також використання саме правомірно опублікованих творів, а не з піратських сайтів. І, звичайно, без комерційної мети. Дозволяється також вільне використання для дистанційного навчання, але застосуванням технічних засобів захисту для того, щоб не допускати поширення творів поза колом тієї групи осіб, яка здійснює навчання або викладання. Ось так, на жаль, дуже коротко, оскільки бракує часу для більш широкого розгляду питань авторського права і освітніх ресурсів. Я вам щиро дякую за увагу. Я представляю Науково-дослідний інститут інтелектуальної власності. Ми займаємося питаннями авторського права і інших прав інтелектуальної власності. Будь ласка, якщо у вас є запитання, ви можете звертатися до нас. Ви бачите номери телефонів. Ми є видавником журналу «Теорії практики інтелектуальної власності», де є багато матеріалів як з питань права інтелектуальної власності для бібліотек, для науковців, для освітян, для студентів, а також з інших питань права. Веб-сайт ви бачите. Я вам дуже дякую за увагу. Щиро вам дякую. Запитання, безумовно, надсилайте. Всі ці запитання ми будемо пересилати пані Валентині і взагалі.
Якщо до будь-якого спікера у вас будуть запитання, частину з них ви отримаєте відповідь вже на протязі доповіді наших спікерів. Our dear colleagues, if to any speaker you will have some questions, so partially these questions will be answered during the meeting today. Частину відповідей вже нам Джейн Рівна дала, і ці відповіді викладаються в чаті, будь ласка. Вони перекладаються і на українську мову в тому числі, і також ми будемо постійно відповідати на ваші запитання. The part of the answers Jen Rin has already given to us, they will be presented in the chat, and of course we will continually answering your questions. Дякую, Крістіна, дякую. А зараз ми переходимо до наших доповіді наших зарубіжних колег, яким я щиро дякую. Дякую за те, що, от, наприклад, пані Дженнер Велсер, директорка з навчання та тренінгів у Creative Commons, в неї зараз четверта ранку, але незважаючи на це, вона з радістю підключилася до нашого вебінару. Міра Баус-Жук, вона перекладатиме наших зарубіжних спікерів. Міра, наша співвітчизниця, вона українка, але протягом вже тривалого часу вона проживає в Нідерландах, і вона ключовий спеціаліст з відкритої освіти бібліотеки університету Гронінгена. Мірочка, будь ласка, зараз я хочу надати слово, трошки сказати ще про Джейнір. Джейнрін до Creative Commons працювала над відкритою політикою і відкритими освітніми ресурсами в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. І вона пілотувала використання відкритих освітніх ресурсів для публічної дипломатії та глобального партнерства. Міра? Так, Тетяно, щиро дякую. Я сподіваюся, що мене добре чути. Я перекладу зараз дійсно те, що ви сказали, для наших іноземних колег. Всіх вітаю наразі. Вітання, до речі, з Хмельницького. Я зараз також в Україні. Тут дуже холодно і дуже сонячно. Так, отже, yeah, Jenrin and Paula, welcome. Tatiana just said a few introductory words about you, and she would like to introduce Jenrin to all of us. Jenrin works at Creative Commons as Director for Learning and Training at Creative Commons, and she used to work at the U.S. Department of State and looked into using open licenses and open knowledge for public diplomacy and other means. And Jenrin is joining us from the United States. It's really early, it's 4 a.m. Where she is right now. So Tatiana is incredibly grateful to her for being able to join us so early in the morning. So thank you. Jenrin, I'm good to see you. Слово тобі. Jenrin, you may start now. Excuse me, thank you so much. First, I wanted to thank Tatiana for the opportunity to be here. I'm so honored and humbled to be included in your discussions and the incredible goal of forming a pool of free, accessible, inclusive open textbooks for higher education during this period of martial law. And I'm so grateful to Mira for her translation and support, allowing me to speak English. Перш за все, я хочу подякувати Тетяні за таку чудову можливість бути тут разом з вами. Для мене це велика честь бути включеним у вашу дискусію щодо та й неймовірну мету щодо формування колекції цілого пулу безкоштовних відкритих підручників, доступних інклюзивних відкритих підручників для освіти, особливо в цей період воєнного стану. І я вдячна також Мірі за її переклад і підтримку, яка мені дала змогу розмовляти англійською з вами. And as mentioned, I work at Creative Commons. I'm joining you from Maryland in the United States. I am currently trying to hide from my two kids who will be waking up fairly soon. It's actually 5 a.m., not 4 a.m., so it's much more of a decent hour. So I have a 5-year-old Ezra and a 2.5-year-old named Alaliora.
І я є директоркою з навчання та тренінгів у організації Creative Commons. Я до вас приєднуюся з американського штату Меріленд. І ще досить рано, зараз насправді п'ята ранку вже у Меріленді. І я зараз ховаюся тут, щоб мої діти, які можуть прокинутися в будь-який момент, не вистрибнули на мене і не втрутилися у наш вебінар. У мене є п'ятирічний Езра, син Езра, і дворічна дочка Ела Леора, які 2.5 роки. And it is an honor to know that Creative Commons might play a role in the formation of the OER ecosystem in Ukraine. So I've been reading a number of different articles about librarianship in Ukraine, and there was one article in The Guardian where Stephen Marsh notes that cultures flourish in peace but define themselves in resistance. And in the 21st century wars of meanings, you don't want to be up against librarians. They keep meaning alive. Alongside librarians, you all share, or you all keep shared meaning and cultural identity alive. You are all the caretakers of knowledge and culture and the true champions of open education. So I should be listening to you, not here speaking. Для мене велика честь знати і усвідомлювати, що моя організація Creative Commons може відігравати певну роль у формуванні екосистеми відкритих освітніх ресурсів в Україні. Я читала кілька різних статей щодо стану бібліотекарської справи в Україні на даний момент, і одна стаття особливо запала мені в душу і припала до уваги. Це була стаття в The Guardian Стівена Марча, де він зазначає, і цитата, «Культури процвітають у мирі, але визначають себе у спротиві». У війнах смислів 21 століття ви не хочете бути виступати проти бібліотекарів. Вони зберігають сенси живими. Як бібліотекарі, ви, власне, всі зберігаєте спільні смисли, спільні сенси і спільну культурну ідентичність. Ви є хранителями знань і хранителями культури і справжніми поборниками, чемпіонами відкритої освіти. Тому я вважаю, що я мала би слухати зараз вас навіть, а не виступати перед вами. Тому моя презентація буде досить короткою. So I will keep my remarks short and just give a short lesson on Creative Commons, unless it would be more useful to you all to take questions. I know you have a lot of Creative Commons expertise already. Тому я намагатимуся тримати свою презентацію досить короткою. Я спробую дати вам міні-урок з Creative Commons і буду з радістю прийму ваші запитання, тому що, напевно, у вас їх буде багато або безпосередньо під час цього вебінару, або пізніше, тому що, напевно, у вас їх виникне досить багато. So maybe I will start with a quick overview, but I will then pause and see if it's worth taking questions instead. And let me share my screen. Я почну з такого загального огляду цієї теми, і потім вже по ходу ми зорієнтуємося, чи, можливо, буде доречно, доцільно зупинитися і відповісти на кілька запитань з вашого боку. Okay, so what is Creative Commons and what are our licenses? Creative Commons is a global nonprofit organization that helps address the world's most pressing challenges through advancing open access to culture and knowledge. We're best known for our open licenses that have been applied to over 2.5 billion works online to date. Отже, спочатку ми поговоримо загалом про організацію Creative Commons. Що це таке взагалі? Це глобальна неприбуткова організація, яка допомагає нам вирішувати найнагальніші світові проблеми шляхом просування відкритого доступу до культури, до знань, до знання. І ми найбільш відомі завдяки нашим відкритим ліцензіям, CC licenses, CC ліцензії, ліцензії Creative Commons, які забезпечують відкритий легальний доступ до культури, інформації, освіти і так далі. На сьогоднішній день наші ліцензії використовуються на понад 9 мільйонах вебсайтів і використовується понад 2,5 мільярди ліцензій Creative Commons. Sorry if you hear my daughter in the background. Beyond our licenses, though, we
work in open policy, in advocacy, and different capacity building projects to help institutions and to help individuals create and share knowledge and culture in the public interest. Окрім відкритих ліцензій, ми також працюємо над проектами з розробки політики, з розробки адвокації, розробки спроможності, щоб допомагати організаціям і авторам ділитися їхніми знаннями, ділитися культурою в інтересах всього суспільства. So, CC licenses are foundational legal tools that work within copyright. They are the tools that underlie efforts to open access to research, scientific data, digitized collections of cultural heritage, as well as educational resources. Отже, CC-ліцензії, ліцензії відкритого доступу, є такими основоположними правовими інструментами, які лежать в основі зусиль з відкритого доступу до результатів досліджень, до наукових даних, до освітніх ресурсів, до оцифрованих колекцій культурної спадщини. And as I said, they work within copyright. As you all know, copyright is a type of intellectual property law that is meant to incentivize creators by restricting others from using their original creative expressions. І, власне, CC-ліцензії працюють в рамках авторського права. Як ви вже знаєте, як ви щойно почули з попередньої доповіді, це тип права інтелектуальної власності, який має на мету заохотити авторів і обмежити інших у використанні їхніх оригінальних творчих виразів, тобто унормувати використання творчих доробків інших людей, інших творців. Copyright is automatic. As soon as a creator creates an original work of creative expression, they have copyright. And in Ukraine, their copyright lasts the duration of their life plus an additional 70 years. And CC licenses work within that, that duration of copyright. When copyright expires, so do CC licenses. Авторське право виникає автоматично, його не потрібно реєструвати. Як тільки особа створює оригінальний твір, вона отримує автоматично на нього авторське право. В Україні воно діє протягом всього життя творця, плюс 70 років після його смерті. Так само і CC-ліцензії, відкриті ліцензії, вони діють протягом того ж терміну. Також протягом життя творця, плюс 70 років після смерті. So, where copyright is considered all rights reserved, Creative Commons licenses are considered some rights reserved. They allow creators to choose the rights they want to hold and the rights they want to waive or permit to the public. Тоді як традиційне авторське право, можна сказати, захищає чи обмежує всі права, відкриті ліцензії, навпаки, визначають, які права користувач має у користуванні певним авторським твором. Ці правові інструменти підтримують авторів і дозволяють авторам вибирати права, які вони хочуть залишити за собою, для яких потрібно запитувати дозвіл щоразу в творця певного твору, а також права, від яких вони відмовляються, або права, які вони передають публіці автоматично. And it's important to know who holds copyright so that we can understand who has the authority to grant CC licenses. Важливо також розуміти, хто є, хто контролює виключним авторським правом, щоб розуміти, хто має повноваження надавати авторські права, використання на авторські права на повторне використання твору, наприклад, додавати CC-ліцензію, відкриту ліцензію до певного твору. I want to pause and just ask the audience if they want an overview of the licenses or if it would be better to take some questions, because I know they probably have had this overview already. Дженнен хотіла б зробити тут коротку перерву і запитати в аудиторії, чи корисно було б ще раз пройтися по різних видах відкритих ліцензій, тому що вона знає, що щойно ви мали презентацію, доповідь, які ці питання вже розглядалися. Чи, можливо, замість того корисніше було б відповісти на ваші запитання? Maybe they can give a thumbs up in the chat if they want the overview.
Тетяна, можливо, люди могли би прореагувати, як це, піднятими пальцями або в чаті написати, або, можливо, ви можете прийняти рішення за аудиторію разом з аудиторією. Що було би зараз корисніше? Ви знаєте, мені здається, що незважаючи на те, що був погляд українського фахівця, все ж таки, якщо можна, коротко, ну, ми попросимо, щоб Джейнрін пройшлася по цих ліцензіях, але дуже-дуже коротко. Угу. І я бачу, пані Оксани є запитання, можливо, ми їй дамо слово, і після того Джейнрін зможе повернутися, так, до своєї доповіді. Джейнрін, Оксана has a question, and Тетяна also suggests that you do go over these licenses briefly again, because this will be really useful from your side as well. Sure. Right, Оксана? Дуже дякую. В мене питання, яке мене турбує вже багато років, як тільки в нас почали використовувати ліцензії Creative Commons, і воно полягає в тому, що мені часто трапляється на паперових примірниках або на електронних примірниках видання, коли проставляється і ліцензія Creative Commons, і копірайт. І на мою таку непрофесійну думку, оскільки я не юрист, ці дві ліцензії взаємно виключні, оскільки копірайт говорить, що всі права застережені, і ми маємо звернутись до правовласника, якщо ми хочемо щось робити із цим примірником. І якщо ми ставимо Creative Commons і вже пишемо, ну, одразу повідомляємо, що ми дозволяємо робити, то копірайт зайвий. А якщо це не так, то прошу пояснити, що це, якщо це не так. Mm-hmm. Jenren, so Oksana has a question about this contradiction, which seems contradictory to her, that for many years she's seen examples of, well, seemingly openly licensed materials that have both the copyright sign, you know, the C in the circle, and the Creative Commons CC license indication. And she thinks it might be contradictory in nature because of the restrictive nature of the copyright per se, all rights reserved kind of approach, versus the open nature of allowances afforded by CC licenses. Could you please explain how the two coexist and if it's indeed legal and appropriate to indicate both in one document, in one, for example, on one textbook? Absolutely. That's a great question. So thank you for raising it. It may seem contradictory, but it's not. So CC licenses are a way to describe to downstream users what permissions you are granting to them. You are still the copyright holder of your work. So you can put the copyright symbol on your work and then also let people know that you are granting them permissions from your rights. So I like to think of it as almost like how you would engage in conversation with someone. You could say, these are all of my photos right here. I will grant you permission to hang a photo on your wall, but these are the parameters for that. So I still own the photo, but I'm giving you permission to use it. The CC licenses are kind of like the permissions that you are granting. Так, дійсно, чудове запитання від пані Оксани, і Дженрі на нього відповіла так. Власне, справді може здатися так, що ці два концепти, ці два символи протирічать один одному, але це не так, тому що відкриті ліцензії, CC ліцензії, вони не заперечують право власності. Копірайт показує право власності. Тобто, використовуючи символ оцей C в кружечку, ви показуєте, що ви є власником права власності, наприклад, буде, якщо це ваша фотографія, наприклад, так, ви показуєте, що це Сі і Оксана Бруй біля нього, як власник цієї фотографії. І далі, зазначаючи певну відкриту ліцензію, ви пояснюєте, що саме ви
дозволяєте користувачу зробити з цим об'єктом, який все ще залишається у вашій власності. Ви залишаєтеся його власником, його творцем, але ви безкоштовно надаєте право користування за певними визначеними параметрами. Тобто думайте про це так. Це мій об'єкт, але я тут же пояснюю разом з зазначенням того, що я є автором, тут же пояснюю, як саме я як автор дозволяю публіці користуватися ним, щоб публіка щоразу не писала мені листи і не запитувала, можна я використаю цей об'єкт так чи так. Тому, власне, ці два символи не протирічать один одному і їх можна вживати разом. А можна тоді уточнити? Тобто копірайт не значить всі права застережені і що треба звертатись до власника. Нема такого значення в копірайті. Якщо є біля нього також позначка відкритої ліцензії, ні. Це не означає, що всі права застережені. А це десь законодавчо описано, що у тому випадку копірайт значить це, а в цьому випадку копірайт значить інакше. От дивіться, зараз Дженерин показала приклад з ні, я розумію, але так. Коли ми дивимось копірайт, це значить всі права застережені. А є десь описано, що якщо просто копірайт, то це всі права застережені, а якщо ще додатково, чи це просто так стали використовувати і ніде це не зафіксовано? Просто, от ми так логічно Jenrin, Oksana has a quick follow-up question. Is it somewhere, is it fixed anywhere in any agreements or licensing agreements that these are, the two are compatible, the copyright all rights reserved, unless it's compatible with a CC license, and if there is no CC license indicated, that it means that indeed all rights are reserved and the copyright holder needs to be asked for permissions. She would like to have somewhere to attribute to whenever she explains this to other people. Yes, unless otherwise noted, you have to consider works under copyright. Because mm-hmm. copyright is automatic, the vast majority of works are under all rights reserved copyright. When you have the copyright, when you have the copyright notice and then you have the Creative Commons license after it, you know what permissions to share. But I don't know of anywhere where we have it listed that you have to have them next to each other. So it's more like a logical thing you deduce from. Так, це дійсно логічно, більше логічне міркування. Ніде не прописано, що має бути так або так, але це дійсно логічне міркування, це не суперечить один одному в законодавстві. От тому так. Якщо можна, я ще скажу про те, що ми в українському просторі не маємо ще прикладів от такого гостівського упорядкування, як прописана повинна бути в українських підручниках чи взагалі в українських книгах. Тому от таке питання, яке задала Оксана, в своїй лекції, створені разом з Тетяною Щербатюк, це третя, четверта і п'ята лекції, відеолекції, які розміщені у вільному доступі, я навожу дуже багато прикладів того, як воно застосовується за кордоном, як випускаються книжки, як повинна бути виглядати. І це питання з точки зору несуперечливості розміщення на одній сторінці і знаків копірайту автора, знаків копірайту видавця і також ліцензії Creative Commons. А також я пропоную в своїх лекціях приклади, як це може бути у нас із точки зору цитування, але запрошую до діалогу. Іра. That Tatiana, together with her colleague Tatiana, created a cycle, a series of lectures on this topic, actually also explaining some of these aspects, because these questions have risen before. And she invites everyone to check them out, because for now, Ukraine doesn't have it codified anywhere to explain in a legal language how the two would be compatible and so on. But she welcomes the audience to check out the lectures they created and posted to YouTube. Oh, lovely. Yeah. Так, ще одне. Чи є Максим Сорока у нас? Максим? Не бачу.
Джейнрін, останнє запитання, бо, шановні колеги, ми на всі запитання відповімо або листами, або ви почули це в, і почуєте в, у наших спікерах. В нього дуже цікаве питання щодо поширення ліцензії Creative Commons на похідні твори у форматі баз даних. Ну, ми з вами є створювачами баз даних, тому нам це дуже-дуже цікаво. В чому питання? Зараз природничі науки стрімко трансформуються і активно використовують Big Data як твори у форматі цифрових баз даних. So they also have a question about using CC licenses for databases and big data, because these are used more and more, especially in sciences, in hard sciences. And Tatiana will follow up with the actual question, but it will be concerning this realm. В Україні є така практика, інколи спостерігається, це коли автор створює нову базу даних, як похідний твір, на основі іншої бази даних, яка розповсюджувалась на умовах ліцензії Creative Commons. А іноді під час цього процесу нові автори забувають вказати авторів першої бази даних. І ця проблема існує в академічному та урядовому навіть середовищі в Україні. І саме тому питання до Джейнрін, як використовувати ліцензії Creative Commons для творів у форматі баз даних? Jenren, so the question is that many authors who are using or reusing databases with Creative Commons with a Creative Commons license sometimes forget to indicate that it was CC licensed or indicate the authors of the original database in their derivative databases, which are the derivatives of the original ones. And it happens quite a lot, both among researchers, but also among governmental users and reusers of such data. And yeah, the question is how to go about indicating authors for CC licensed data or databases? Sure. So let's see, two points. First, most data itself is not copyrightable. Some is, but most is not copyrightable and therefore cannot have a CC license itself. But the act of curating data is considered original and creative. So the overall database can have a CC license. And so the second point is the CC license that applies to a database is no different from the CC license that would apply to a book. You need to abide by the CC license permissions to not infringe copyright. So whether you are using it in unadapted form or you are making a derivative, you need to abide by the license terms. That means for all of the licenses, giving attribution to the original author or the curator of the data, that is the database owner. So I understand that, you know, sometimes people forget, but technically they are infringing copyright if they do not apply the author's name and the other permissions or the other requirements of the CC license of the derivative that they use. Thank you. Отже, власне, це питання треба відповідати через два аспекти. Перший аспект – це те, що більшість даних як таких не є суб'єктом авторського права. Тобто це є якась об'єктивна інформація, яка існує, чи об'єктивні дані, які існують. Але той акт чи та дія, коли творець бази даних складає дані разом в одну базу, це вже є творчим процесом. Тому бази даних дійсно підпадають під авторське право, і це вони є copyrightable, тобто вони на них можна накласти копірайт, на них можна накласти відкриту ліцензію. І, власне, у цьому випадку
правила щодо вказання авторів, щодо вказання творців первинної бази даних, від яких вже потім використовуються похідні бази даних, точно такі ж, як і для інших творів, які можуть ліцензуватися CC-ліцензіями, точно такі ж, як і для підручників, точно такі ж, як і для інших об'єктів інтелектуальної власності, якщо використовувати з ними відкриті ліцензії Creative Commons. Власне, якщо не зазначати та первинних авторів первинної бази даних, яка потім обробляється, використовується, це буде порушенням авторського права. Точно так само, як і якщо б скопіювати підручник і не зазначити, і трошки його змінити, і не зазначити первинних його авторів. Це буде точно таке ж порушення умов ліцензії використання. Щиро дякую. Колеги, я ще хочу, от Лана Назарієва дуже цікаве питання нам задавала. Воно викладено, відповідь на нього теж надала Джейнрін, і воно викладено вже в чаті. Будь ласка, прочитайте, ознайомтесь, і зараз ми, ну просто дуже цікаво, дякую Джейнрін, дуже цікава доповідь. Але ми повинні вже, якби з Джейнрін, відпустити її. Ну, Мірочка, переклади, будь ласка. В нас немає ще кількох хвилин, я думаю, що вона ще не закінчила. А, вона не закінчила? Давай. Думаю, ще не закінчила. So, Jenrin, there are also more questions, but you either have already answered them or you will still answer them. They will be shared from the chat. And, well, if you want to add some more interesting information, then you have still have a few minutes. But also, please feel free to leave whenever you have to, because we are a bit over time. But please feel free to go on and finish your presentation. Thank you so much. I will just say a couple more points and then I will get out of your way. So there are lots of considerations around which CC licenses apply to OER and how to reuse open licensed works in OER. We have so many resources available. Our licenses are translated in Ukrainian, but our resources are unfortunately still in English for the most part. Отже, працюючи з відкритими ліцензіями, є досить багато аспектів, які потрібно брати до уваги. І ви вже чули про частину з них, але про частину з них вам ще доведеться прочитати, особливо, коли ви вже на практиці будете стикатися з ними. І самі ліцензії Creative Commons перекладені українською, є хороший затверджений переклад українською їхніх положень, їхніх назв і самого цього юридичного коду, який їм належить. Але крім того, Creative Commons також мають дуже багато інших ресурсів, тому що відкрита освіта – це набагато більше, ніж самі ліцензії на ресурси. Вони мають багато ресурсів для навчання щодо феномену Creative Commons ліцензій, щодо феномену відкритих ліцензій. І також мають багато інших ресурсів, які будуть корисні для ознайомлення. Вони, на жаль, ще не перекладені українською, вони в основному існують англійською мовою. Ось, але сподіваємося, що це також буде виправлено в майбутньому. Тоді я хочу тільки подякувати, Мірочка, Джейнрін вже все, да? Джейнрін, would you like to say a few more words, or was that the end of the presentation? Just one more word. I want to say that it is such an honor to be here, seeing what you are doing with OER. I think it is a reminder to me of the higher goals of open education, about liberating people, about giving new opportunities for learning and growth. And it is a healthy reminder or a jolt to me to look up beyond my daily routines at Creative Commons and remember what is important. So thank you all. Дженерин, хотіла б також всім подякувати. Те, що ви робите, з відкритими освітніми ресурсами, те, що ви навчаєтеся цьому і вже практикуєте, це є для мене потужним нагадуванням про загалом вищі цілі відкритої освіти. Це для мене велика честь розмовляти з вами, презентувати для вас, відповідати на запитання, полемізувати з вами. І це дає мені такий здоровий поштовх вийти за межі моєї щоденної рутини роботи в організації Creative Commons і згадувати про основоположні цілі наші, для чого ми це робимо, чому ми це робимо. І я хочу подякувати кожному з вас так, і завершити свій виступ.
Thanks a lot, Дженрин. Дякую, дякую, Джей. Yeah. Thanks a lot. Зараз ми переходимо до спікера, яка всім нам дуже знайома, бо вона постійно приймає участь в конференції, яка спрямована на трансформацію діяльності університетських бібліотек світу. Це Паула Корті. Вона є ключовим спеціалістом департаменту інновацій в освіті політехніка Ді Мілана. Вона ментор of UNESCO Open Education for a Better World. Вона член OE Global Board of Directors, OE Community Manager Spark Europe. Міра? Hi, Tatiana. Hello, everyone. Ciao, Paola. Tatiana introduced you just now, mentioning all your positions and everywhere you work. Yeah, but just Mira, please just tell everyone that it's a real privilege for me to be here once again with so many librarians and practitioners and advocate for open education in Ukraine, despite what's happening and all the difficulties that you are facing. And I can't take the microphone from Jenrin without recognizing that I'm learning so much professionally and personally from all of you. You can't imagine that. So I'm really honestly grateful as a person, as a citizen of the world. Щирі вітання від Паули, Паули з Мілану, з Італії. Паула дуже рада і дуже, як сказати, вважається привілеєм, що вона має нагоду зараз спілкуватися з вами, з нами, що вона має нагоду вчитися від вас, тому що вона досі дуже багато вчиться від усіх колег і також від аудиторії, від усіх учасників. І незважаючи на дуже важкий час, незважаючи на обставини, в яких ми всі зараз мусимо працювати і йти вперед, вона неймовірно вдячна за увагу і неймовірно вдячна за вашу участь. І вважається величезним привілеєм спілкуватися зараз з вами. От. Okay, so let me start directly. I will try to be as brief as possible at the beginning so that we can dive into the main tips and tricks. You might be familiar with MOOCs, and Mira, I will leave you a moment to translate every time I dive into the next one, okay? Massive open online courses. This is just a starting point today. Отже, я розпочну, і я почну досить швидко, щоб дати вам загальний огляд того, про що ми будемо розмовляти, і пізніше, я сподіваюся, ми трошки будемо мати часу на те, щоб глибше зануритися в цю тему. Ми будемо розмовляти про так звані MOOCs, масові відкриті онлайн-курси. Як ви бачите, це англійська абревіатура, українською ми так її не сильно вживаємо, але інколи я буду казати MOOCs, ви будете розуміти, про що я. And why this is important as a starting point, because this is how I learned about open education in my life, for example. І чому важливо розпочати з цього, тому що, власне, так я і дізналася, що таке відкрита освіта, так я і прийшла до феномену відкритої освіти, до роботи з нею, через MOOC, через відкриті, масові відкриті онлайн-курси. So, I would like you to focus on the open bite of the definition of MOOCs. Отже, важливою для нас складовою є от саме друга колонка open, відкрита. Відкрита природа цих відкритих курсів. MOOCs are open by definition in the sense that they are available without prerequisites or restrictions to everyone. Відкриті онлайн, масові онлайн-курси відкриті за замовчуванням, тому що вони доступні для всіх, тобто вони не вимагають умов якихось попередніх обмежень для участі в них. But what about open licenses? Very often MOOCs don't come with an open license. Але як щодо відкритих ліцензій? Чи дійсно ці відкриті онлайн-курси таки відкриті? Адже дуже часто ці курси не йдуть разом із, не є ліцензованими відкритою ліцензією. So let me share with you this perspective first. I don't believe that open is not good when it's just free
which means available for everyone for free without any charge, etc. I believe that any kind of openness is welcome because you might be limited in your choices about what to share and how far to share it. So let's start with opening knowledge to everyone. And this is a good starting point. І я б хотіла розпочати моїм власним баченням щодо цього питання. Власне, я не вважаю, що лише ті матеріали, які позначені відкритою ліцензією, є гарними матеріалами. Тому що існує багато умов, коли вже сам факт того, що це безкоштовний матеріал, і він знаходиться принаймні у відкритому доступі, навіть якщо він не є ліцензованим з відкритої ліцензії за всіма правилами. Деколи навіть сам цей факт є вже дуже допоміжним і дуже корисним для подальшого просування відкритої освіти і, власне, доступу до освіти. Тому я б хотіла, щоб ми відштовхувалися від цього. And in Politecnico di Milano, where I work half of my time and where I started learning about open education, with the support, the great support of the larger and global open education community, we started with our MOOC platform in 2014. This is the homepage of our platform. The name is Polimi Open Knowledge. But only in 2016, we started working on openly licensed MOOCs. Отже, в Міланському політехнічному університеті, де я працюю половину свого часу, ми почали створювати ці масові відкриті курси уже у 2014 році. І ми опублікували їх на платформі, яку ви зараз бачите перед собою, Polimi Open Knowledge, відкрите знання Міланської політехніки, якщо дослівно перекласти. Але ми лише через 2 роки після початку, у 2016 році, лише тоді ми почали відкрито ліцензувати ці масові відкриті онлайн-курси. Тобто до того вони були лише безкоштовними, але не дійсно, не справді відкритими в значенні відкритих ліцензій. So this is using open educational resources in teaching is our first MOOC openly licensed ever. And it was a pilot action, which is a keyword that it's very close to my heart because it allows you to experiment when you are taking your first steps. And Tatiana uses often with me these small steps tactics approach that I find very close to what I experienced with open educational resources in this context. І першим дійсно відкрито ліцензованим масовим онлайн-курсом для нас став курс, який називається «Використання відкритих освітніх ресурсів у навчанні». Це був пілотний проект, це був для нас так званий експеримент. І, власне, мені дуже подобається тактика, яку також Тетяна і її колеги часто використовують. Тактика маленьких кроків. Маленьких кроків. Власне, так ми і працюємо, так ми і експериментуємо, так ми і працюємо над цими матеріалами. Це дуже близька мені тактика. Sorry about that. I went up. Okay, let me go back to the presentation. Okay, can you see the screen already? Yeah. Yes. Yeah. Okay. So going back to this to the context of open licensing, when do open licenses come into play? When is the right moment to start working with open licensing in mind, even before you start designing the resource? That's the right moment. And you have to consider your institution mission and the formal mandate on knowledge sharing, because it might be not related to CC licensing educational materials. So you have to consider that, and that's our situation, for example. And you have to understand if you have any policy that you can adopt or establish for the usage rule of licensing preferences, all of this in advance. And then you have to determine how to make MOOCs accessible and open. And if it's not a MOOC, it works also with other kind of open educational resources. Отже, коли ви працюєте над створенням відкритого освітнього ресурсу, наприклад, такого як великий масовий відкритий онлайн-курс, коли варто починати думати про ліцензії? На якому етапі взагалі про них задуматись?
Я вважаю, що це потрібно робити вже під час попереднього планування роботи над ресурсом, тобто навіть до того, як почалося його створення, тому що потрібно враховувати і місію установи, в якій ви працюєте, місію вашого університету, вашої організації, офіційний мандат щодо обміну знаннями, який ви маєте або не маєте відповідно до положень вашої організації, враховувати політику організації щодо правил користування ресурсами, освітніми ресурсами, щодо правил і переваг ліцензування. І, власне, ще до того, як ви почнете його створювати, вам потрібно визначити, як ви будете робити цей масовий відкритий онлайн-курс або інший відкритий освітній ресурс дійсно доступним і відкритим для користування і перевикористання. So building a MOOC comes with different phases. The next phase is the design phase after you take the decision. And this, please consider, it's the same even if it's not a MOOC, even if it's a resource, an open textbook or a lesson. The process, the design process is almost always the same. Отже, першим кроком, то був крок нуль, скажімо так, основоположний крок. Наступний, перший крок є фаза чи етап дизайну, етап розробки відкритого освітнього ресурсу будь-якого або в цьому випадку великого масового онлайн-курсу. So we looked at relevant examples that we can be inspired by, most of all because we were not experts in licensing, in open licensing. So we learned from the people who started earlier, and we took the opportunity to be led by their example. And I'm talking about the Massachusetts Institute of Technology, who shared openly their contents starting in 2001, even before the licenses actually were invented by Creative Commons, slightly before then. And also we learned from a European experience led by TU Delft University, because they also built an OCW and a MOOC platform in 2008. Отже, з чого ми розпочали? Ми розпочали з того, що ми розглянули релевантні приклади інших інституцій, які займаються великими освітніми курсами, які вони випускають під відкритою ліцензією. І ми подивилися на кілька платформ, які вже на той час існували. Це насамперед платформа MIT, Масачусетського інституту технологій, яку вони розробляли і де вони ділилися своїми відкритими онлайн-курсами ще до того, як були взагалі навіть винайдені відкриті ліцензії Creative Commons. Вони ще робили це ще до цього. Але ми також дивилися на приклади ближче додому, на європейські приклади. Наприклад, на платформу Технічного університету Делфту в Нідерландах, які також на своїй платформі вже багато років діляться відкритими масовими онлайн-курсами, які є відкрито ліцензовані. So since it was a pilot action, we started designing our first MOOC internally. And I personally took care of it, but I involved so many, if you take a look at it, I really enjoyed knowing and embracing the open education community, because many very important experts globally contributed very kindly to this MOOC, just because I asked, so imagine that. And but we preferred, thinking about the institutional perspective, we preferred to keep this pilot action totally in under the responsibility of our learning innovation unit, so that we started piloting it, and if anything happened, it was our mistake or our responsibility, and no faculty member was involved yet. Отже, під час цього пілотного дизайну цього курсу, під час пілотної розробки цього курсу, ми в основному працювали внутрішніми силами нашого департаменту, нашої команди, і ми також брали на себе всю відповідальність. Крім того, я також залучала більш глобальну спільноту представників відкритої освіти, і я просто попросила кількох дуже відомих і великих імен, скажімо так, в цій спільноті,
долучитися до нашого курсу і записати кілька відеолекцій, якусь частину матеріалу, яку ми могли би включити в цей відкритий онлайн-курс. І вони, звичайно, погодилися, але уявіть, як це було і з одного боку і складно, і легко. Я лише попросила їх, і вони погодились. І всю відповідальність, знову ж таки, ми брали на себе, і ми в жодному разі не покладали її на викладачів, які також були якимось чином залучені до цього курсу. And I think that the next step, as you see it here, is what you are doing on a daily basis when dealing now with the faculty members and the colleagues who are willing to share their contents openly. So you take the time to explain them the licenses, what works and what doesn't work with the content they are willing to share. And this is what we do in the same way during the design phase when now faculty members are involved. And please just imagine that the ball started rolling after this first MOOC, and we are always, always inviting faculty members to share their knowledge with an open license in our MOOCs starting 2016. And more experts are willing to do so with our support as a unit, which is the same that you do as librarians on a daily basis. І, власне, після того ми крок за кроком забезпечували, щоб викладачі, які беруть участь у цих масових відкритих онлайн-курсах, розуміли ліцензії Creative Commons, розуміли, з чим вони працюють, якщо вони погоджуються відкрито ліцензувати свої освітні продукти, те, чим вони діляться через відкриті курси. Власне, це тема, будь-чим і ви, як бібліотекарі, вже багато маєте справу у своїй роботі пояснювати користувачам, пояснювати вашій цільовій аудиторії, викладачам ліцензії відкритої освіти. Звісно ж, і наш департамент займався цим, надавав підтримку викладачам у цьому. І після цього першого пілотного курсу, який ми запустили в 2016 році, всі наступні відкриті онлайн-курси на інші теми, ми також намагалися завжди заохотити членів викладацького нашого складу, завжди ділитися ними з відкритою ліцензією, пояснюючи, що це таке, пояснюючи для чого це, і таким чином збільшуючи пул відкритих освітніх ресурсів, які видає наш університет. The next step is when the MOOC becomes something that is getting real, the production phase. In this phase, we create a MOOC index, which is a key resource for us internally, and it might be a good idea for you too if you are developing an open textbook or something that includes more resources than the ones that you are creating internally. Because this is a very helpful tool for us, at least, to keep track of all the licensing issues along the way. Далі на наступному етапі, власне, це вже етап виробництва цього відкритого онлайн-курсу, ми також займалися тим, що ми переконувалися, що відповідна ліцензія, яку ми обрали, вона застосовується під час усього виробництва усього контенту, усього та матеріалу для цього відкритого онлайн-курсу, щоб вона рівномірно і правильно застосовується, щоб не мати ніяких потім проблем і питань із поширенням цього матеріалу. And starting with videos, since a MOOC, a large part of a MOOC can be created in a video format, you have to imagine that a video format includes the image of a faculty member sometimes, or a staff person, which means that you need them to sign a release form. And our choice was to create a single document with both the release form and the license choice, because this way every faculty member starts thinking about how to license their own content from the first pilot video they record, which is at the very beginning of the production stage.
Міра, you're muted. Ні, перепрошую. Власне, щоб переконатися, що ми ніяким чином не порушуємо умов ліцензії, ми також створили індекс цих атрибутів, цих окремих елементів матеріалів, які ми використовуємо у наших відкритих онлайн-курсах. І наступним важливим таким челенджем для нас стало те, що під час запису відео, а власне відкритий онлайн-курс часто складається із коротких відео, які записують власне викладачі певного університету, потрібно було забезпечити дозвіл на використання зображення цих викладачів, які, наприклад, начитували лекцію чи розповідали про якісь ті чи інші наукові феномени тощо. І щоб вирішити ці питання, пов'язані з правами на використання їхнього зображення, ми включили відповідні положення про це у єдиний документ, де ми пояснювали викладачам і про відкриті ліцензії, які вони обирають для цього курсу або для їхнього матеріалу для цього курсу, і надають нам дозвіл користуватися їхнім зображенням у відео, для того, щоб це потім можна було дійсно поширити за відкритою ліцензією. So I'm talking with librarians, and I know that you are far more expert than I am in how to deal with copyright and how to deal with all the skills that are related to information literacy. Отже, я розумію, що я розмовляю зараз з бібліотекарями, і ви є великими експертами щодо взагалі інформаційної освіти, щодо доступу до інформації, щодо різних типів матеріалів, які використовуються в освіті і науці. But MOOCs offer a very interesting opportunity to dive into some tricky issues related to remixing and reusing resources. Але працюючи над відкритим онлайн-курсом, масовим онлайн-курсом, ви також маєте змогу власне працювати над дуже різними типами матеріалів, відповідно мати також перед собою різні виклики, які ці різні типи матеріалів з собою приносять. And this comes with many different formats that are involved, like the ones that you see in this slide here: text, infographics, additional materials, activities, and quizzes. Sometimes outside of the videos, sometimes also as part of the videos themselves. І, власне, відкриті масові онлайн-курси – це не лише відео. Вони включають в себе різні типи і формати контенту. Це і текст, і інфографіки, і додаткові матеріали, і активності, різні завдання, різні квізи, запитання тощо. І це все разом деколи може ставати таким викликом щодо того, як працювати з цими різними форматами контенту. So, what is available on every desk as in a printed version in our Learning Innovation Unit is this matrix that you see here. І уявіть, що на столі, на робочому столі кожного нашого виробника контенту, відеомонтажера, редактора, менеджера проекту, на столі кожного з них лежить оця матриця, яку ви зараз бачите перед собою. Це матриця суміжності ліцензій Creative Commons. Ви пам'ятаєте, вони складаються з різних елементів, ліцензії можуть бути різними, їх є 6 типів. І коли відкритий масовий онлайн-курс складається з різного типу матеріалів, дуже важливо, щоб ці всі матеріали були сумісними. Були взаємо, як їх можна було використовувати одночасно в одному типі матеріалу. So you have to consider that this matrix, and we can talk about this later if you're interested. I know that the time is over also, so just in case, Tatiana, let me know. But this is a way to verify step by step if the resources that faculty members or also staff people are willing to use inside other resources or adapting them to the needs of a different audience are actually compatible with each other. Власне, в нас, я знаю, що зараз досить мало часу, ми не будемо на цьому зупинятися, заглиблюватися, але, можливо, наступного разу, але важливо використовувати цю матрицю, цю таблицю для того, щоб дійсно бачити, чи ресурси, різні елементи, різні шматочки цього пазлу, який потім складуться в відкритий масовий онлайн-курс, чи вони між собою сумісні, чи їх можна використовувати разом в межах одного матеріалу. І такі таблиці дуже допомагають мені і моїм колегам у роботі над такими більш комплексними освітніми ресурсами. Okay, now a big dive into real world. Faculty members usually don't have time to take care of this.
А зараз, власне, хвилинка реальності. Зазвичай наші викладачі не мають часу цим займатися, не мають часу занурюватися в питання сумісності ліцензій тощо. So we help them step by step. Тому ми їм допомагаємо крок за кроком. The intentional work here is not only to focus on licenses, because they often come with materials that have no license at all. Власне, важливою частиною є не лише фокусуватися на ліцензіях, тому що дуже часто викладачі приходять з власними матеріалами, які не мали ліцензії ніякої з самого початку. And again, I'm talking with librarians here in the room, not only librarians maybe, but as librarians, you already know that there are some tricky reuse experiences that might fall on your desk. Власне, я розмовляю зараз з бібліотекарями з вами, тому я розумію, що ви також знаєте, що бувають дуже різні такі каверзні питання, які постають із перевикористанням матеріалів, виданих іншими творцями. We don't stop there. We write authors, we ask for specific permission, and we try to explain them which are the educational purposes of our work, and we try to have permission, specific permission that should be archived together with all the MOOC materials for the specific video or resource that we are creating when the license is not available, or also when the license is not compatible. Але ми не це нас не зупиняє, навіть якщо матеріал є захищеним авторським правом без жодних відкритих ліцензій, ми на цьому не зупиняємося. Ми тоді пишемо творцю цього матеріалу, власнику копірайту на цей матеріал, і просимо дозвіл, просимо письмовий дозвіл, який би надавав нам змогу використовувати цей матеріал, перевикористовувати цей матеріал у нашому відкритому онлайн-курсі, чи, наприклад, у відео, пояснюючи, для чого це буде використовуватися, пояснюючи освітню ціль наших зусиль. І зазвичай це нам дається. So that's what we do. When I said that the MOOC index is important with all the notes related to reused materials, that's why. Because in the MOOC index, we check if every resource is available with which, so that we know in the future what we should do for our own, with our own resources if we want to repurpose them or adapt them to another project. І саме тому індекс MOOC, індекс масив відкритих онлайн-курсів, який ми створили для того, щоб трекати, для того, щоб тримати в курсі щодо різних елементів кожного курсу, є дуже важливим тут, тому що таким чином ми дивимося на примітки, пов'язані з правами, якими наділений кожен окремий елемент, і дивимося, чи дійсно вони можуть бути використані в цьому чи іншому онлайн-курсі, який ми створюємо. And we learned from the open education approach to attribution statements how to attribute properly also when a resource is not openly licensed. So we usually use title, author, source, and license. And if license is not available, we of course gratefully thank the author who gave us a specific permission, and we recognize then that in the MOOC itself. І, власне, дуже важливим під час цього етапу виробництва, під час етапу постпродакшн, також належно зазначати всіх авторів повторно використаних і повторно адаптованих матеріалів. І ми використовуємо для цього формулу англійською, це абревіатура TASL, T-A-S-L, українською це означає назва, автор, джерело, ліцензія. Назва, автор, джерело, ліцензія. І навіть якщо певний елемент, який ми використали у цьому відео чи в цьому онлайн-курсі, не є елементом з відкритою ліцензією, ми зазначаємо все одно, хто є його автором, і зазначаємо умови, на яких цей автор дозволив нам використовувати його творіння. So if we have reusers in mind, since the very beginning of the process, if you think about resources like a MOOC, where many different multimedia formats are involved, like videos, for example, and if you think about providing the content openly, if you have a playlist in YouTube, it's not easy for people to reuse it, right? Because either they have a premium
account. Otherwise, they can't download a video to reuse it properly, even if it is a CC BY licensed. І, власне, робота над кожним таким елементом, над кожним матеріалом, ми починаємо з того, що ми завжди тримаємо в голові, тримаємо в нашому процесі дизайну тих користувачів, які будуть потім користуватися цим матеріалом, особливо якщо вони хочуть його інтегрувати в свої власні матеріали. Наприклад, якщо ми ділимося якимось відео на Ютубі, ми розуміємо, що ніхто не зможе його дійсно завантажити і якось перевикористати, крім того, щоб його просто включити і подивитися. Хіба що в них є доступ до преміум акаунту на Ютубі, що коштує грошей і що є досить таким та обмежуючим фактором. Ми це розуміємо, ми це усвідомлюємо, ми це завжди тримаємо в голові, що багато користувачів не зможуть завантажити, якщо ми лише поділимося відео на YouTube. Not only that, if you have the permission to download a video and you have the video in one layer, it is difficult to edit it and make it available in other languages, for example. As simple as that. І не лише, власне, в цьому проблема. Якщо навіть у вас є відео з відкритою ліцензією, яке ви не можете завантажити, або навіть якщо ви можете завантажити, не факт, що ви зможете працювати з ним у якомусь відеоредакторі. Не факт, що ви дуже легко зможете його змінити, адаптувати для своїх власних освітніх потреб. Ми теж про це думаємо. So the license in itself is not enough. If you really want to ignite a virtuous process of reuse, you have to take care also of the format. Тобто лише забезпечити матеріал онлайн відкритою онлайн-ліцензією – це недостатньо. Цього недостатньо. Ви також повинні подумати про формат, в якому будуть з цим, наприклад, відео чи іншим матеріалом працювати наступні його користувачі, наступні освітяни, які захочуть його переробити під свої потреби або локалізувати. Ви маєте також думати про формат. And so, just to let you know what happens in real life again, in this year, we are designing a new MOOC where our focus is making others as fast as possible enabled to reuse the MOOC itself. І, власне, приклад з нашого реального життя. Цього року ми працюємо над новим масовим відкритим онлайн-курсом, де основним фокусом, де основною метою є уповноважити інших, вможливити інших використовувати цей відкритий онлайн-курс і його елементи дійсно використовувати, не лише його споживати, а також могти працювати над ним. So I know that my time is over already, so I will wrap up this and promise you that I will share with you this experience as soon as we are through it. Я знаю, що мій час вже закінчується зараз, але я вам обіцяю, що як тільки ми закінчимо з цим більш інноваційним підходом до створення відкритого масового онлайн-курсу, я також повернуся і поділюся з вами нашими враженнями і специфікою роботи над ним. Як дійсно ми зробили його доступним для перевикористання іншими, а не лише відкрито ліцензованим. So, since I am later than expected, I'm now sharing with you the translated version, if I'm able to do that quickly, with all the text in Ukrainian in the chat of this list of tips and tricks that I created for you to think about enabling others to reuse resources. And these are the message is too long. So I will try later to share it in English, in Ukrainian. Sorry, Mira, starting again. Yeah. So yeah, very yeah. Quickly, these are the additional tips about reusing and remixing OER. Understanding licensing terms before reusing OER, and you are already familiar with that, I'm sure. Власне, Павла хотіла би поділитися кількома порадами, кількома такими ноу-хау для тих, хто хотів би дійсно працювати над перевикористанням і реміксом відкритих освітніх ресурсів. І вона також поділиться українською мовою, перекладе швиденько ці пункти, тому що вона розуміє, що часу в нас дуже обмаль. Але дуже важливо розуміти, на яких ліцензійних умовах використовується чи має бути використаним той чи інший відкритий освітній ресурс. And some of these tips, I will skip them, Mira. I will just focus on the ones that I think are more important. Just
Please be very careful whenever you start with the reusing and remixing in keeping track of the licenses of the resources that you are reusing. Check with the matrix if something is not reusable by default. Don't stop there. Reach out to the authors. Ask for specific permissions. Власне, я лише коротко скажу про ті елементи, які я вважаю тут найважливішими, тоді, коли ви працюєте з перевикористанням чи реміксом відкритих освітніх ресурсів. Дуже важливо документувати інформацію щодо ліцензії, ліцензійних умов для кожного матеріалу, кожного елемента, який ви використовуєте. Вона може вам знадобитися як зараз, так і на пізнішому етапі. І якщо ви хочете використати якийсь ресурс, який є захищений авторським правом і не відкритим ліцензією, будь ласка, не забудьте звернутися до автора цього матеріалу. Цілком можливо, що автор надасть вам дозвіл користуватися матеріалом для ваших потреб. These have two advantages. The first one is for yourself. You might need those notes in the future. You might have a new policy that allows you to do more and share more largely. Власне, в такого підходу є кілька переваг. Насамперед, як вже було зазначено, вам можливо знадобиться ще раз цей матеріал у майбутньому, або можливо в вашому університеті зміниться політика, і вона дозволить більш відкрите поширення освітніх ресурсів, які створюють ваші викладачі або які перевикористовують ваші викладачі. And if someone reaches out to you in order to reuse your resource, it will be easier for you to tell them. These resources were openly shared, so easy for you to go through them. Those resources required us to ask for a specific permission, so you need to reach out to the authors yourself. А також це спростить вам життя у разі, якщо до вас, як до творця цього матеріалу, будуть звертатися інші користувачі, які будуть запитувати про умови використання вашого матеріалу. Чи це був створений вашим викладачем матеріал унікальний, чи це був матеріал, який ви самі перевикористали від когось іншого. Це вам також спростить життя на тому етапі. And two last things. Please count on the Open Education community, because we are always available to answer and to learn from your questions. So whenever you are in a tricky situation, count on the community, because it is actually really available for you, and we are always happy to learn from each other's challenges. І також дуже важливо зазначити, що ми захочемо вас звертатися до спільноти відкритої освіти за порадами та за співпрацею, задавати запитання, тому що ми дуже багато вчимося один від одного і вчимося від таких запитань, від кожного окремого кейсу, який може бути унікальним і дуже цікавим з точки зору пошуку відповіді на нього. Тому не зволікайте і завжди звертайтеся до ширшої спільноти. And the final most important message from me is do what you can with the tools you have and the resources that are available to you in your context, which means that you don't have to stop there. You might be dreaming for something more, and you can continue keeping that larger goal in mind. It will come one day, but at the present time, don't feel frightened to take the first steps and do what you can with the resources you have in the context that you are dealing with. І останній такий меседж від мене, повідомлення від мене, яке я б хотіла донести до вас, це те, що я вас заохочую робити те, що ви можете вже, зважаючи на ті ресурси, які у вас є вже зараз, і зважаючи на той контекст, в якому ви зараз перебуваєте. Можливо, в майбутньому ви матимете нагоду зробити ще більше і зробити ще якийсь більш масштабний і амбіційний проект. Але наразі варто робити перші кроки і користуватися тим, що у вас вже є. І не боятися почати, не боятися робити ці перші невеличкі кроки, зважаючи на ті інструменти, які у вас є для роботи з відкритими освітніми ресурсами, на ту базу знань, яка є у вас та у ширшої спільноти. Щиро дякую за увагу. Паула, щиро дякую. Досвід практики зарубіжної сфери на фоні того, що українська освіта, українські викладачі, українські бібліотекарі, айтішники загалом не мають такого досвіду, ну це просто вау і круто. Дякую. Міра?
Thanks a lot, Paula. This is really valuable as experience from the international community, especially given that Ukrainian practitioners, Ukrainian IT specialists might not have yet these examples to learn from among their own experience points. So this is invaluable for everyone to learn from and to hear. Thanks a lot for sharing. Thank you for having me. Шановні колеги, ми з вами розпочинаємо цей шлях з нуля. Ми рухаємося маленькими кроками, а постійно. Тому я вас всіх запрошую приєднатися до відкритого масового онлайн-курсу, про який казала Паула, «Using Open Education Resources in Teaching». Це відкриті освітні ресурси у навчанні, який частково перекладений на українську мову, і в ньому, як казала Паула, беруть участь крутезні викладачі, професори із Масачусетського університету, із університету Хоккайдо в Японії, із Франції, із Італії. Тобто зараз ви в чаті бачите посилання на цей МООК. Ви можете його пройти безкоштовно, отримати ліцензію, отримати сертифікат від університету, технологічного університету Мілана, а також другий сертифікат від Українського державного університету науки і технологій. Два кредити. Тому, будь ласка, скопіюйте собі посилання і проходьте там покроково для викладачів, для бібліотекарів, для айтішників, для розробників таких відкритих онлайн-курсів або взагалі відкритих освітніх ресурсів. Покроково викладено всі дії. Міра? Tatiana advertised the MOOC that they adjusted from the Polimi MOOC on OER and invited everyone to take part in it, to go and try for themselves, since Ukrainian community is still in its early stages of familiarizing themselves with OER and open licenses. She invites everyone to go and explore it, and people can get two certificates as the result of taking this MOOC from Polimi and from the USUST. So she's welcoming everyone to go and use it and learn from the experience of others, of really big renowned names that are in there, but also of the vast experience of Polimi and you, Paula, of working on it. Oh, and please acknowledge the fact that the new pilot that we are experimenting comes from the experience that we did together in adapting the MOOC to another language. So that's where we learned from also, you see, this is the circular approach. Власне, Павла також хотіла б зауважити, що зараз в процесі переробки цього відкритого онлайн-курсу вони користуються дуже багато досвідом, який вони набули разом з Тетяною і її колегами з університету науки і технологій. Переробляючи цей МООК, локалізуючи його на українську мову і до українського контексту, вони дуже багато навчилися з цього процесу, що, власне, передбачає з собою адаптація ресурсів, які створені вже іншими, їхні переклади, адаптація до дуже іншого локального контексту, зважаючи на різні технологічні обмеження, зважаючи на різні ресурсні обмеження тощо. Тому вона дуже-дуже вважає цінною таку співпрацю. Щиро дякую. Дякую, Пауле, дякую, Дженрі, дякую, Валентина, і дякую вам щиро, колеги, за те, що ми з вами от 2 години дійсно пропрацювали тему, і її контент ми ніде в Україні знайти не зможемо. Тому користуємося тим, що ми на сьогодні є учасниками. Ми з вами на сьогодні є авторами наших подальших кроків розвитку відкритих освітніх ресурсів в Україні з різною метою, от просто з різною метою. Я хочу сказати, що, як і минулого разу, не хвилюйтесь ті, хто не зміг долучитися до нашого вебінару, оскільки запис вже обов'язково буде, ми його опрацюємо і, як завжди, викладемо на YouTube, на ресурсах
наукової бібліотеки Українського державного університету науки і технологій. Відповіді ви теж отримаєте на ваше запитання, але я думаю, що якщо б ви слухали, то ви якби на більшу частину відповіді отримали, на більшу частину своїх запитань ви отримали відповіді. Я прощаюсь з вами, щаслива до наступних зустрічей. Оголошена тривога. Ми вспіли з вами, ну от супер-пупер. Дякую нашим хлопцям із Центру веб-менеджменту, які супроводжували нашу з вами таку ну, дуже креативну, інтенсивну зустріч. До побачення. До нових зустрічей. Щиро дякую всім. До побачення. До побачення. Щиро дякуємо. Thanks a lot, Paula. Thank you, everyone. До побачення.